особое отношение у меня к п'єсам української музики. Ось недавно написала, це я кажу для Радехівщини. Розповідь Кобзаря. Ось послухайте, вийде така збірка у грудні місяці у нас, у Сєвєродонецьку вийде збірка, де є також ця п'єса. Кобза-бас і бандура. І вони дуже гарно грали, це такий як колектив у Харкові цимбандо. Але я вам зараз покажу тільки початок цієї п'єси. Thank you.
Дякую.